Добрий вечір. На годинку 19:00 ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ». У студії для вас працюють Марія Бутко та Олеся Шинкаренко. Далі ми розкажемо про таке. У разі продовження загострення конфлікту і нових провокацій у зоні АТО Україна може повернути раніше відведену техніку на колишні позиції. Міська влада зможе швидше реагувати на всі аварійні та надзвичайні ситуації та оперативно їх вирішувати. У КМДА презентували електронний кабінет мера. Найкраще дітям у Деснянському районі завершили капітальний ремонт дитячого садочка номер 795 і створили 14 додаткових груп. 9 учнів 9 класу столичної гімназії «Слов'янський ліцей» госпіталізували, повідомили КМДА. Вони отруїлися хімічною речовиною невідомого походження, котра потрапила у повітря. За попередньою інформацією, управління з питань надзвичайних ситуацій КМДА речовину приніс до навчального класу один з учнів. Через отруєння у дітей з'явився кашель, нудота, біль у горлі. Інформацію підтвердили і в навчальному закладі. За словами керівництва гімназії, госпіталізовані школярі почуваються добре, більшість уже повернулись додому. Водночас учні паралельного класу кажуть, що у кабінеті математики розпилили перцевий газ. Навчального процесу через інцидент не призупиняли. Подія не вплине і на голосування, яке у неділю відбуватиметься у Слов'янській гімназії. Там розташовано 6 виборчих дільниць. Більш детальну інформацію про інцидент отримують лише за результатами висновків СЕС. Була санстанція, були слідчі. Тобто ми навпаки, ми зразу повідомили всіх, кого лише можливо. Уроки були всі, 7-й урок закінчився, діти пішли додому. Тобто уроки не відміняли, всі уроки були. Посольство України у Словаччині підтвердило загибель 6 людей унаслідок падіння цивільного вертольота на сході країни, неподалік від українського кордону. Причому 5 з них не слов'янської зовнішності. На борту могли бути контрабандисти або нелегальні мігранти. За словами міністра внутрішніх справ країни Роберта Калиняка, ймовірно, аварія сталася тому, що пілот намагався залишитися непоміченим словацькими авіадиспетчерами. Тому летів дуже низько в умовах густого туману. Щоправда, безпосередня причина катастрофи допоки невідома і підлягає розслідуванню. За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовий загинув, 3 було поранено, повідомляють в адміністрації президента. Вчора бойові дії в зоні АТО велися лише на Донецькому напрямку. Ввечері противник намагався атакувати наш опорний пункт поблизу селища Зайцеве, що на північ від Горлівки. Інтенсивний бій із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів тривав близько години. Також протягом дня по лінії зіткнення було зафіксовано близько 2 десятків ворожих провокацій. Це сталося на околицях Горлівки, між Горлівкою і Ясинуватою, в районі Донецького аеропорту і неподалік Красногорівки. У всіх випадках ворожий вогонь вівся неприцільно і важке озброєння з боку незаконних збройних формувань не застосовувалося. У разі продовження загострення конфлікту і нових провокацій у зоні АТО Україна може повернути раніше відведену техніку на колишні позиції. Про це заявив секретар РНБО Олександр Турчинов. За його словами, останні 2 тижні спостерігається тенденція до погіршення ситуації на Донбасі. Тож, якщо ескалація триватиме, Україна поверне військову техніку. Про цю можливість вже поінформували міжнародних партнерів. На превеликий жаль, ми не можемо виключати, що ці провокації можуть призвести до повномасштабного відновлення бойових дій. І саме на це орієнтує свої підрозділи, підконтрольні підрозділи з керівництва Збройних сил Російської Федерації. Коли ці порушення набудуть системного характеру, коли динаміка буде свідчити про те, що Росія відмовляється від виконання мінських домовленостей, безумовно, ми зможемо ефективно і швидко повернути бойову техніку і важке, в тому числі, озброєння на бойові позиції для захисту нашої країни. У навчальному центрі Нацгвардії, що в Нових Петрівцях, презентували новітнє озброєння вітчизняного виробництва, призначене для оснащення поліцейського спецпідрозділу КОРД та бійців Нацгвардії. Близько 30 зразків зброї, серед яких модернізовані автомати, пістолети, штурмові та снайперські гвинтівки, помпові рушниці, однозарядні гранатомети та легкі кулемети, виготовлені за сучасними стандартами НАТО. Крім того, всі деталі озброєння вироблено в Україні. Для нас дуже важливо, щоб ця зброя була національного виробництва. По-перше, тому що наша зброя, українська зброя,
Зокрема, Стрілецька нічим не поступається найкращим, я підкреслюю, іноземним зразкам. Але зброя – це не тільки знаряддя для виконання завдання. Зброя – це і престиж країни. Ми ставимо високу планку в відповідності самим лучшим стандартам світових виробників. І, крім того, завершуємо переговори по производству, по установці нової лінії производства патронів, так необхідних нам в цей момент часу. Отечественного производства з тим, щоб не залежати ні від кого. У день другого туру виборів у столиці громадський порядок охоронятиме понад 4 тисячі правоохоронців, а в один тиші – понад 2 тисячі. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків начальника головного управління Нацполіції у Києві Олександр Терещенко. За його словами, у першому турі виборів правоохоронці зареєстрували 1714 адміністративних порушень на дільницях. Також уже є інформація і про другий тур. Наразі до міліції надійшло понад 100 повідомлень про порушення. Серед них – використання чорного піару в агітаційних листів. Працюємо плідно із Службою безпеки України, працюємо також із іншими органами, які хочуть, і громадяни, допомогти нам, щоб виявити ті порушення, які мають місце, могли мати місце, або для того, щоб профілактувати ті чи інші дії. Я хотів би звернутися до громадян, що якщо ви бачите десь підозрілих громадян, якісь предмети, які є підозрілі для вас, звертайтеся до представників громадськості, в першу чергу до міліції, і ми будемо адекватно реагувати для того, щоб навести порядок. У разі виявлення порушень законодавства під час виборчого процесу у столиці ви можете звернутися за телефонами гарячої лінії Головного управління МВС України в місті Києві, СБУ, міського координаційного центру та контактного центру Києва. Телефони зараз на екрані. Державна міграційна служба прискорює роботу щодо оформлення паспортів громадянина України та скорочує строки розгляду документів, які було подано раніше. Все, аби мешканці Києва мали змогу реалізувати своє виборче право. У неділю у центрах адмінпослуг можна буде здати документи на вклеювання у паспорт фото при досягненні 25-45-річного віку. Їх оперативно опрацюють і видадуть документ заявнику. Центри надання адмінпослуг Києва працюватимуть у суботу з 9 ранку до 16, а також у неділю. У день голосування з 9 ранку до 7 вечора. Нагадаємо, що для вклеювання фотокартки у паспорт необхідно звертатися у центрі адмінпослуг за місцем реєстрації. Відтепер на всі аварійні та надзвичайні ситуації у столиці міська влада зможе реагувати швидше та оперативно їх вирішувати. У КМДА презентували електронний кабінет мера. Наразі сервіс відображає усе, що відбувається у комунальній сфері та онлайн-бюджет. Роботу нової системи вже дослідили наші журналісти. Київ як на долоні. Тепер стежити за тим, що відбувається у столиці, та оперативно реагувати на всі нагальні проблеми керівники міста можуть, не виходячи з кабінетів. Ми запускаємо один із варіантів смарт-сіті, одна із составляючих, яка дає інструментарій контролю і моніторингу всіх процесів, які відбуваються в місті. Кожен із нас, як і мер, так і його замістителі, можуть відслежувати всі події, які відбуваються, ті проблеми, які виникають, і оперативно реагувати на дані проблеми для того, щоб їх устранити. Електронний кабінет мера складається із 6 моніторів, на які виводяться дані про стан комунальної галузі, звернення киян до контактного центру 1551, інтенсивність роботи швидкої та онлайн-бюджет міста. Один із ключових питань, який цікавить київлян, це качество роботи ліфтів. Тому ми вивели сюди ті ліфти, які чаще всього останавливаются за неделю. Есть информация по домам, в которых отсутствует та или иная услуга. Это горячее водоснабжение, это холодное водоснабжение, это подача отопления и электроэнергии. Поруч з інтерактивними картами – список ЖЕКів, теми топових звернень громадян та доручення мера. Дані в режимі реального часу надходять з різних служб міста та оновлюються кожні 15 хвилин. Для більшої ефективності систему будуть доопрацьовувати. На сьогоднішній день і вчорашній день ми бачимо динаміку улучшення. Либо ситуація ухудшилась, либо улучшилась. Абсолютно. У мене просьба в даному випадку зробити двійний графік, для того, щоб ми бачили, яка ситуація, що було вчора. Загалом в електронному кабінеті мера планують впровадити 15 розділів, які стосуватимуться роботи поліції, центрів надання адмінпослуг та онлайн-карту заторів. Зараз доробляється по прибиранню снігу.
Техніка обладнана GPS-трекерами, це потрібно тільки консолідувати. Також спілкуємося з управлінням по надзвичайним ситуаціям, щоб ті ситуації, які проходять надзвичайно, відображались точно так же на панелі. Віталій Глишко зазначив, система не нова і вже успішно працює у багатьох містах світу. У Києві на її впровадження з бюджету не використали ні копійки. Поки що сервіс працюватиме в міській адміністрації. Втім, незабаром він стане доступним і для киян через веб-сторінку Smart City. Олександра Розторожна, Віталій Воротняк, телеканал Київ. Частину пішохідної зони Хрещатика вже звільнили від засилля припаркованих автомобілів. Аби завадити їм заїжджати на тротуари, встановили обмежувачі руху – понад 300 болардів у вигляді напівсфер. Як змусити автовласників паркуватися за правилами? У сюжеті. Дорожні знаки «Зупинка заборонена» та «Пішохідна зона» для автовласників не принципові. Наперекір вказівникам вони заполонили тротуари Хрещатика. Аби авто не могли сюди заїжджати, столичні комунальники встановили вазони з квітами. Проте водії їх посували і розбили. Це воспитання, скоріше всього, невоспитаність. Водителі, вони не сприймають пішоходів як людей. Нет машини, значить, ну все, ходи, мовчи, тобто вибирають ось це все. Врахувавши сумну долю вазонів, комунальники вирішили на іншій частині вулиці встановити сферичні боларди. Достатньо тяжка конструкція, одному її не здвинуть, просто так її теж не здвинуть, її потрібно кілька чоловік піднімати, щось там напрягатися. 326 штук масивних болардів виявилися непідсильними водіям, тому ця частина Хрещатика майже вільна для пішоходів. Проте мер Києва під час інспекції помічає авто, які все ж примудрилися заїхати на тротуар. Як вас звати? Юрій, вам дуже везет. Знаєте чому? Після завтрашнього дня вашу машину будуть евакуювати і заїзд сюди будуть строїти вам 600 гривень. Так, предупреждаю вас. Карати та евакуювати машини-порушниці тепер буде київська поліція, наголошує мер. 7 числа вступив закон про поліцію. Ми дуже сподіваємося на спільні дії з київською поліцією. Зараз є можливість евакуації тих машин, які блокують рухання, тих машин, які роблять невозможним проїзд транспорту або проход пішоходів. Для того, щоб припаркуватися поблизу Хрещатика, комунальники облаштували власні місця стоянок, а також домовилися про зниження ціни на парковку із комерційними структурами. Ми проработали возможности с коммерческими подземными паркингами, которые были дороже, а сегодня они работают также по тому же тарифу, как первая зона паркования. И в принципе мест около 2500 машиномест сегодня есть. Мы сделали план, предлагаем всем ознакомиться с разметкой парковочных мест. Достаточно большое количество по расчетам. Ті машини, які сьогодні стоять в центральній частині міста, можуть точно так же розміщатися в спеціально відведених для цього містах. Поки що відведені парковки в своїй більшості порожні, бо водіям вигідніше порушувати закон, аніж сплачувати 10 гривень за парковку. Проте з допомогою поліції порядок все ж не ведуть, запевняють посадовці. Тим паче, що боларди встановлять і по інших центральних вулицях. Світлана Жайронок, В'ячеслав Медичанський, телеканал Київ. У столиці, в Деснянському районі, завершили капітальний ремонт дитячого садочка номер 795 комбінованого типу. 2012 року він потрапив до програми відновлення дошкільних закладів Києва. Цього літа завершили ремонт останніх 6 груп. Оновлений садочок бачила Вероніка Сектим. Вікторія з сином Максимом радо прийшла на відкриття додаткових груп у садочку. Як і для інших батьків, для неї важливо, щоб дитина могла без перешкод отримувати дошкільну освіту. Він дуже необхідний, тому що ми стали на чергу з народження, і в багатьох садиках на чергу ми тисячу там якісь. Тобто ми дуже сподіваємося на те, що у нас вийде, і ми будемо займатися тут. На капітальний ремонт закладу витратили майже 10,5 мільйонів гривень. З них понад 4 мільйони надійшло від німецького уряду. За ці кошти відновили останні 4 групи. Відтепер у садочку працює 14 груп, розрахованих на 240 дітей. На сьогодні ми відновлюємо роботу дитсадків, які використовувалися за не своїм цільовим призначенням. І от цей дитсадок є якраз прикладом такого його нецільового використання. Ми повернули його, його повернули ще у 2012 році. І за цей час були зроблені ремонти у 8 групах. І цього літа ми такий фактично здійснили прорив завдяки саме нашим німецьким партнерам.
Садок практично не впізнати. Тут замінили вікна, утеплили будівлю та відреставрували фасад. Капітально відремонтували і будівлю всередині. Якісна підлога, яскраве покриття у групах та новенькі начиння. Перевірити результат довготривалої роботи приїхали німецькі партнери. Я давно не бував у дитячих садочках, оскільки мої діти вже дорослі. Але на мене кінцевий результат справляє дуже гарне враження. Тут світло і все добре устатковано. Дві групи дитсадка віддали дітям з особливими потребами. У Деснянському районі таких більше 200. Відвідування приватних установ для дітей з таким захворюванням складає від 18 тисяч гривень. Тому такий крок – це дійсно подарунок деснянцям. І ми продовжуємо роботу ще по трьом дошкільним навчальним закладам. Загалом програми відновлення дошкільних навчальних закладів охоплює 29 дитсадків. 4 з них уже повністю відремонтували. Решта закладів має усю необхідну документацію та затверджений план робіт. Тому найближчим часом ремонти розпочнуться і там. Вероніка Сектим, Євген Тур, телеканал Київ. Одразу після випуску СТН ефір телеканалу «Київ» продовжить Ірина Главацька та програма «Столиця». Ірино, вітаю, тобі слово. Вітаю тебе, Марія, вітаю усіх наших глядачів із п'ятницею. І якщо цей вечір ви плануєте провести разом з телеканалом «Київ» та програмою «Столиця», то хочу наголосити, що ми готові виправдати вашу довіру із першим гостем студії, а це буде Максим Розумний, завідувач відділу Національного інституту стратегічних досліджень, доктор політичних наук. Ми поговоримо про те, чому третина українців готова продати свій голос на виборах. А після 20-ї із Василем Фурманом, доктором економічних наук, ректором Інституту банківської справи, поміркуємо, як Україні позбутися статусу найбіднішої країни Європи. Обом гостям зможете ставити запитання і ви, шановні глядачі. Ми будемо чекати, колего. Дякую, Ірино. На цьому наш випуск завершується. Більше цікавих та актуальних новин вже за 2 години. Я поки бажаю гарного вечора. Далі Євгенія Золотоверха з останньою інформацією зі спортивного світу. В ефірі «Спорт» моє вітання. За крок від спроби номер 6 збірна України з футболу сьогодні вирушила до Львова, де спробує перервати чорну смугу у стикових матчах у світовій та єврокваліфікації. На перший матч плей-офф кваліфікації Євро-2016 проти Словенії головний тренер збірної Михайло Фоменко взяв 24 футболісти. Відомо, що через травми не допоможуть команді Ротань та Гладкий, як і Кучер зі Степаненком, котрі також вирушили до Львова з командою, але через дискваліфікацію будуть глядачами на арені Львів. Усі гравці перебували в доброму гуморі та з бойовим настроєм, враховуючи легіонерів Коноплянку та Тимощука. Додають оптимізму і букмекери. За їхніми прогнозами, збірна України – фаворит у протистоянні зі Словенією. Як сказав мій близький друг Андрій Воронін, на папері може бути все, що завгодно. Треба виходити і показувати на футбольному полі. Хороший настрій, хороший мікроклімат. Я думаю, всі знають, наскільки важливі для нас ці дві гри, для того, щоб поїхати на Євро у Францію. Тому всі повністю налаштовані на по-бойовому і з хорошим настроєм. Напередодні вечора боксу компанії братів Кличків K2 Promotion його учасники пройшли обов'язкову процедуру зважування. Спортсмени по черзі ставали на ваги, а потім уважно вдивлялися одне одному в очі. Все, як завжди, відбувалося і під час зважування перед останньою пари. Улюбленець української публіки Денис Берінчик та його досвідчений суперник, нігерієць з Амстердама Інносента Ньянву, дисципліновано зважилися. І вже коли ведучий запросив на ваги останнього боксера Умара Саламова, сталося неочікуване. Боксер, який має у 12-раундовому поєдинку захищати титул чемпіона Європи, несподівано для усіх виявився важчим за норму на 400 грамів. За правилами, йому було надано 2 години часу, аби зігнати зайві грами, з чим Саламов успішно впорався. Інакше бій з титульного перетворився б на звичайний спаринг, а компанія відшкодовувала б витрати супернику, в даному випадку французу Дуду Енгумбу. Саламов не очікував такої ситуації, але подібні випадки трапляються. На боротьбу із зайвою вагою інколи витрачаєш більше нервів, ніж у 12 раундах поєдинку. Мій вес 66 кг. Я його збрасую. І в останні дні я слідив за своїм питанням і слідив за своїм весом. Прийдуть родственники, прийде мать, отець, сестра, і всі будуть болеть за мене, і багато друзів, які
Меня любят и уважают, и много любителей бокса, потому что я показываю бокс. Наразі це все. До зустрічі.